Програма «Казка вихідного дня» виходить в ефір завдяки підтримці і сприянню гіпермаркету «Там-там». Сімейні традиції. Три ведмеді. Одна дівчинка пішла до лісу і заблукала. Шукала дорогу додому та не знайшла. А прийшла вона до лісової хатинки. Подивилась у відчинені двері, нікого нема, та й увійшла. А в хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько. Звали його Михайлом Івановичем. Він був великий і кошлатий. Другою була ведмедиця. Вона була меншою. І звали її Анастасією Петрівною. А третій був маленьким ведмежатком. Звали його Михайликом. Ведмедів не було вдома. Вони пішли гуляти по лісу. Дівчинка увійшла до кухні та побачила на столі три миски з кашею. Перша, дуже велика, була Михайла Івановича. Друга, трохи менша, була Анастасії Петрівни. Третя, блакитна, була Михайликова. Біля кожної миски лежала ложка. Велика, середня і маленька. Взяла дівчинка найбільшу ложку та спробувала каші з найбільшої миски. Потім взяла середню ложку та поїла із середньої миски. Потім взяла маленьку ложечку та скуштувала каші з маленької блакитної мисочки. Михайликова каша їй здалась найсмачнішою. І вона її всю з'їла. Тут дівчинка побачила три стільчики. Полізла вона на великий і впала. На середньому було незручно. А на маленькому так гарно і зручно, що дівчинка хиталася, доти поки він не зламався. Пішла дівчинка до спальні. Тут стояли три ліжка. Одне велике – Михайла Івановича, друге – середнє – Анастасії Петрівни, третє – маленьке – Михайликове. Лягла дівчинка в найбільше, їй було надто просторо. Лягла в середнє – було занадто високо. Лягла в маленьке, і ліжечко було таке м'яке та зручне, що вона одразу заснула. Аж от ведмеді повернулися додому. Великий ведмідь взяв свою миску, поглянув на неї та заревів страшним голосом. «Хто їв з моєї миски?» Анастасія Петрівна подивилась на свою миску та заричала, але вже не так голосно. «Хто їв з моєї миски?» А Михайлик побачив свою порожню миску та запищав тоненьким голосом. «Їв з моєї миски!» Михайло Іванович подивився на свій стілець та заричав страшним голосом. «Хто сидів на моєму стільці та посунув його з місця?» Анастасія Петрівна заричала тихіше. «Хто сидів на моєму стільці та посунув його з місця?» А Михайлик жалібно пропищав. «Хто сидів на моєму стільці та зламав його?» Ведмеді прийшли до спальні. «Хто лягав у мою постіль, зім'яв її?» Голосно заревів Михайло Іванович. «Хто лягав у мою постіль, зім'яв її?» Заричала Анастасія Петрівна тихіше. А Михайлик поліз до свого ліжечка та побачив у ньому дівчинку. Та запищав тоненьким голосом. «Ось вона! Лови, лови! Ось вона! Ось вона! Ай-яй-яй! Лови!» Хотів її вкусити. Але тут дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів та й кинулась до вікна. Вікно було відчинене. Дівчинка вискочила з хатинки та й утекла. І ведмеді її не наздогнали. Кінець.